Любі мої, усім-усім доброго-доброго дня. Я неймовірно рада вас вітати. Алло, алло. Привіт усім. Ви мене чуєте, бачите? Покажіть мені лайками, що так. Вибачте, в нас трохи вимкнули світло, але наші заняття продовжуються, і ми, як завжди, працюємо з вами. Ну що, мої любі, давайте сьогодні розпочинати. Ми неймовірно раді вас вітати. Ану, покажіть мені ваші золоті ручки, які сьогодні будуть неймовірно гарно працювати. Клас, я дуже рада, і давайте розпочинати. Пані Дар'я, доброго дня, ми раді вас вітати. І скажіть, що в нас буде сьогодні такого цікавого? Добрий день! Нарешті мені вімкнули мікрофон, і я можу привітатися з моїми улюбленими дітками. Всім добрий день! Як ще знаєте, у нас цей тиждень тварин. Сьогодні з вами на занятті ми будемо ліпити свійських тварин. Що таке свійські тварини? Хто знає? Підіймайте ручку. Ось таке слово «свійські тварини». Роман був перший. Ану, Роман, розкажи нам, що таке свійські тварини? Хто це? Які це тварини? Коти, свиня, корова, собака, Так, абсолютно овочі. правильно. А Соломійка, що хочеш додати? Соломійка. Кажи, овечка, кажи. Овечка і коровка. Правильно. А одним словом це можна як сказати? Тварини, які живуть у нас вдома на подвір'ї, так? І, до речі, Соломійка випадково, коли наводила приклади тварин, вона сказала тваринку, яку сьогодні ми з вами навчимося робити. Це овечка, так? Ми сьогодні будемо робити саме її. Для цього нам знадобиться стека з вами, нам знадобиться дощечка для пластиліну і сам пластилін. Для овечки нам з вами буде потрібен чорний колір, також білий колір. От. Якщо якогось з цих кольорів немає, чорного або білого, ми можемо замінити. Нещодавно з моїми дітьми в школі ми теж ліпили вівцю, вони не мали цих кольорів, і в когось вийшли патріотичні овечки, наприклад, жовто-блакитні. Тому ваша фантазія, якщо немає цих кольорів, беріть будь-які інші. Ну і що, готові? Поїхали працювати. Хто готовий клас показувати? Так, у Матвія є питання. Матвійчику, покажи. А в мене немає пластиліну. Взагалі, але ми ж писали, що треба підготувати пластилін. Ну, якщо немає пластиліну, то просто тоді малюй цих тваринок, яких ми сьогодні будемо ліпити. Ну що, поїхали працювати з чорного пластиліну. Матвій, кажи. Так, пані Дар'я. Такие цвета, а черного и белого нету, вот такие. И Все пойду. замінює яким-небудь іншим. Я ж сказала, кого немає чорного, білого, робите оригінальну кольорову овечку. Пусть вона буде у вас фантастична і казкова. Богданчику. А я хотів сказати, що я цей момент отакий. Ух ти, який гарний. Это черепаху такую. Ага. Точно. Ну, любі мої, давайте розпочинати, інакше ми з вами не будемо нічого встигати. А я хочу з вами все-таки не одну тваринку зробити. Ми розпочнемо, беремо колір чорний. Це буде тулуб. І ще раз, якщо не чорний у вас колір, берете будь-який інший, просто самі взяли і працюєте. Беремо шматочок, ми будемо робити тулуб. Як тулуб ми робимо? Спочатку катаємо кружечок. Будь-що ми починаємо завжди робити із кружечку. Катаємо кружечок. Тулуб у овички у нас трішечки має видовжену форму, форму овалу. Тому кружечок ми маємо трішки ще скатати вперед-назад, вперед-назад.
Ось. І дивіться, в мене ось такий начебто овальчик вийшов, бачите? Так, ось, овал. Всім привіт, хто до нас тільки приєднується. Так. Всім привіт, хто приєднується. Ми робимо з вами овечку сьогодні. Вона ось, ми вже скатали тулуб, такий прямокутний. Далі ми з вами зробимо ніжки. У овечки 4 ніжки. Тому нам треба 4 невеличких шматочки пластиліну. От, це будуть ніжки. Один шматочок, другий, третій, четвертий. Так, 4 шматочки. Із цих 4 шматочків ми теж катаємо 4 кульки. Можна катати в руках, можна на столі, кому як зручніше. Я в руках катаю, мені так, я люблю. Так. Ось такі ніжки. Можна відразу навіть їх приклеювати, тобто кружечки. Я не люблю так, щоб кружечки відразу приклеювати, тому я трішки їх зроблю видовженими і катаю вперед-назад, ось так, вперед-назад, вперед-назад і вперед-назад. От, в мене трішки такі овали начебто, да, з'явилися, от, і я закріплюю свої ніжки до тулуба. Так. Ця ніжка гігантська вийшла, то я трішки відщипну. Дві приклеїла, зараз третю і четверту. Пані Дар'я, а поки ніжки кріпляться до тулуба, в нас є декілька ручок. Міша Воченко, що ти хотів нас запитати? Мішуля. Я хочу зробити дуже сильно, ну навіть трактор зробити, синій трактор. І для цього мені треба чорний, для колес. Добре, роби синій трактор, можеш після заняття зробити, надіслати нам фотографію. Так. І ще ручка є у Лілічки. Лілічка, сонечко, привіт. Я хотіла вам сказати, що у мене собою буде у мами моєї буде день народження. Ми вітаємо твою маму з днем народження. Передавай їй вітання. Так, а тепер ще домовляємось, що всі питання у нас поки що стосовно уроку. В кінці заняття можете питати щось інше. Далі нам треба зробити з вами голову. Для голови ви берете менший шматочок пластиліну, аніж для основного тулубу. І ми так само катаємо кружечок. І його трішечки так вперед-назад, щоб воно здобуло таку у нас кругленьку форму. І чіпляємо ось сюди. Ось така у нас основа, дивіться, ось так виглядає наш баранчик. Поки що це мало схоже на баранчика, правда? Мало схоже. Треба доробити оченята. Як ми робимо оченята? Ви все це вмієте робити. Беремо білий колір, два невеличких кружечки катаємо, це у нас будуть очі. Богданчику, яке в тебе питання? А, чи ти просто показуєш, що в тебе виходить, так? А, ну так, да, я хотів зараз покажу. Я бачила. Поставте зараз. Я покажу, ось, як в мене отак вийшло, в мене отаке, ну, черепаху, я вже показував свою черепаху, а це
Это оце овечка вот така. Я побачила. Так, а чому ти робиш плоским, а не об'ємним, як у нас? Ну, в мене так вийшло. Ага. Я хочу плоским зробити. Добре, об'ємним, але воно буде так, не дуже так собі. Ну, може там щось впасти. Я зрозуміла. Зроби травичку. Зроби травичку, а то вони тебе по повітрю літають. Бачу, Аля, да, вона показує теж свого баранчика. У мене теж з'явилися оченятка. Дивіться, я беру стику і всерединці роблю крапочки, адже очі мають бачити, то йому я роблю для них зрачок. От, але дивіться, теж можна. Ножка, в мене трішки впала, щоб стояв він. Можна також додати всерединку, хто вміє, зовсім маленькі цяточки чорного пластиліну, хто вміє маленькі такі ці кульки ліпити, то можна навіть ось так посадити кульку маленьку всерединку. От, не крапочкою стекою зробити, а саме зліпити. Далі, треба зробити носик. Носик – це дві цяточки стекою виставити. Топ-топ. Дві цяточки. Ось так. І ротик. Ротик я теж продавлюваю стекою, начебто посмішку. Так, зараз. Я хочу, щоб він в мене сміхався. От такий ротик у мене. Я хочу, щоб в мене баранчик був такий трішки забавний, веселий, тому я візьму червоний пластилін і зліплю йому язичок. Ну, язичок – це маленьку, просто берете крапочку червоного пластиліну, от, катаєте знову ж таки кульку начебто, от, таку маленьку, бачите, і кріпимо до ротика. Зараз я прикріплю і вам покажу. Так, можна допомагати стекою це зробити. Ось такий язичок у мене є. Веселий баранчик уже. Так, йому ще не вистачає вушок. Вушки – це теж маленькі кружечки, які ми закріплюємо на голові. Кружечок можна трішки приплюснути. Отак. І ось таке у нас одне вухо. Тепер зараз друге робимо. Так. Поки що наш баранчик зовсім не схожий на баранчика, тому що йому не вистачає чого, хто скаже? Що не вистачає нашому баранчику? Айлочка, можливо, ти знаєш, твоя ручка була? У нього хвостика. Хвостик, так, а ще що? Біле, мабуть, шубки, да? Не вистачає білої шубки. Для того, щоб зробити білу шубу нашому баранчику, ми потім в кінці вже хвостик теж приклеїмо. Ми зараз з вами треба з білого кольору наліпити дуже багато маленьких кульок. От, і вони будуть прикрашати наш, наче шубка буде для нашого баранчика. Тому ваше завдання невеличкого такого розміру зараз наліпити велику кількість кульок. Так, Богданчику, кажи, будь ласка. Ось як я зробив плаву. Ось така мені плавичка. Ось така вийшла. Ось така. Так. Я тут трішки жовтого даю, іде ось таке. Це пшениця ось така. Іде ось така пшениця з коя. Тут все то. Це така, ну, плава така. Бачиш, дуже гарно. І тепер сонце ліпи. Богданчик просто працює креативно сам собі. А ми робимо ось такого з вами баранчика.
Нам тепер треба зробити шубку, я нагадую. Щоб зробити шубку для баранчика, ми катаємо велику кількість ось таких білих маленьких кружечків. А поки ми кожен сам собі накручує білі маленькі кружечки, ми з вами подивимося маленький мультфільм про баранчика коротенький. От, ну, а точніше про пригоди, да, баранчика, тобто що ж, який він є. От, зараз одну секунду. Там питань у кого поки що немає? Є декілька питань. Лілічка, прошу. Лілічка, ми тебе чуємо. В тебе ручка піднята, сонечко. Я хочу сказати, що буде... Не виходить. А покажи, що в тебе вийшло. Жил-барашок, чия шубка. Ще не виходить? Ще раз, будь ласка. Тише, Лілічка, сонечко, ми погано бачимо. Чому не виходить? В тебе все виходить. Покажи, Ліль. Ну, все гарно. Це що в тебе? Що? Сонечко, воно не вийшло. Не вийшло що? Ще раз, чітко кажи. Овець. Не вийшов сам баранчик. Що саме не вийшло? Тулуб ти зліпила? Тулуб. Так. Тулуб, де тіло? Де кружечок для тіла? Великий кружечок для тіла. Давай, швиденько, Ліля. Великий кружечок для тіла робиш. Все в тебе вийде. Ти гарно мене завчуєш. Великий кружечок для тіла. Потім маленькі ніжечки зробила. І голову доліпимо пізніше. А тепер давайте, поки ми ліпимо кружечки. Я нагадую, нам треба точно кружечків 25 ось таких. Поки ми робимо кружечки, я вімкну гарний такий мультфільм про баранчика. От, і він буде без звуку, але досить цікавий. Спостерігайте за картинкою і ліпимо поки ручками. Жив собі баранчик, так, він був красунчик, справжній красунчик, білявий, подивіться який. Такого, як ми зараз робимо. А ви поки ліпіть кружечки паралельно. Він був красивий, любувався собою, подивіться, який він був. Так, пісні співав, веселився. Від його краси всі прям тікали, навіть рибки у ставку, тому що він такий був гарний, кудрявий. От, якого ми зараз з вами зробимо? Так. Життя в нього було чудове, з усіма він веселився, дружив. І паралельно ми робимо кружечки, не забувайте. Так, Богданчику, кажи. Кажи, Богдан. Я хотів сказати, ось в мене сонечко пішло. Сонечко гарне, а тепер зроби, будь ласка, ще хмарки. Дивіться, що трапилось з нашим баранчиком. Він засмутився, його взяли і обстригли. І він став таким, як наш зараз баранчик. З нього почали всі сміятися, глузувати. З красивого білосніжного баранчика лишилося лише тіло. Він так засмутився, адже тепер сталося, що його життя змінилося і все погано. От. І до нього прийшов його друг, побачив, що той плаче, і вирішив, звісно, підняти настрій. Адже нічого поганого не сталося. Це всього ж його шерсть, так? І вона відросте згодом, і все буде добре. Так, тут зараз, щоб баранчик не сумував, ми швиденько його вдягнемо теж у шубку, аби йому було весело і не так сумно, і взимку тепло. Бо зараз вже зима на дворі, щоб він не сумував. Дивіться, який він грустний, всі з нього глузують, бо він без цієї шубки. Так.
Я вже багато зробила кружечків, я не знаю, скільки ви там наробили. Я поки кручу, поки наш мультфільм іде. Так. Штучок 25 точно має бути. Так, ну і все, вони почали дружити, йому підняли настрій і сказали, що все гарно. Неважливо, як ти виглядаєш, головне, яка ти людина, який ти маєш характер, що ти вмієш робити. От, баранчик як любив стрибати, він так і вміє далі стрибати, неважливо, є в нього та шубка чи ні. От. Але все ж таки ми подбаємо про нашого баранчика, щоб йому не було холодно взимку, і вдягнемо йому шубку. Дивіться, скільки я кружечків наліпила. Що ми робимо з вами? Починаємо кріпити кружечки довкола нашого тіла. Дивіться, що я роблю. Приклеюю кружечки довкола тіла баранчика. Так. Я працюю повітряним пластиліном. У мене трішки вже, якщо чесно, білий такий підсох, і він не хоче чіплятися, на жаль. Тому мені доводиться так гарно притискати. Тимур, що в тебе там? Кажи. Я хотів показати, хто у мене виходить. Ух ти, як гарно, так, супер. А хто тільки голову доліпить? Кружечками. Так, правильно, дивіться, я вже перший ряд кружечків теж зробила. Роблю другий. Дивіться, ось так. Так. По колу приклеїмо кружечки. Щоб нашому баранчику не було взимку холодно. Так. Мені вже треба терміново новий білий купляти, а то цей не хоче, бачите, чіплятися. Так. Обов'язково, правильно сказав Тимур, що те, що ми наліпимо на тулуб, але не забудьте, щоб ваші барашки усюди ростуть волосся, тому на голову вам теж треба буде вдягнути додатково ці кружечки, так? Так, Коля, кажи, сонечко. Попаді, я за одну пісню. Мре-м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 ре
Так? Правильно. Овечки, правильно. Проводила, це радужні овечки в космосі паяють. Ага. З Майнкрафта. Це така є пісня. Вона ідеально підходить для нашого уроку. Я з тобою погоджуюся. Так. Аля? Я правильно твоє ім'я називаю? Там ручка піднята? Айла. Ага. І ще раз повтори, будь ласка. Айла. Айла, ага. Так, що в тебе там, кажи. У мене не виходить кружечка зробити, бо в мене дуже липкучий пластилін. А з якого ти пластиліну працюєш? Який в тебе пластилін? О, Оля, там... Дуже липкий. Ну, покажи мені його. Так. Тебе повітряний пластилін чи ні якийсь? Ну, у мене навпаки, бачиш, у мене сухий пластилін, підсох вже повітряний пластилін, то у мене навпаки, він погоновато вже ліпиться.
Нічого, ну візьмеш, можливо, вдома потім інший пластилін, доробиш свою коробку. Так, Богдан, що в тебе там? А я забув, хмари такі, ось вони. Ух ти, хмари гарні. Ну, можна ще дерево, можливо, поряд зліпити. В тебе там є місце, буде теж гарно. Пані Дар'я, в нас є неймовірний перший проходець з нашими баранчиками за ніком Оля, але я бачу неймовірного хлопчика. Привіт, як тебе звати? Давай знайомитись. Ой, впала твоя. Як тебе звати? Кажи. Мене Ваня звати. Ваня, добре. Тебе такий гарний баранчик вийшов. А ти хвостик доробив баранчику чи ні? Ні, нету. О, дивіться, зараз ми хвіст теж доробимо, бо я теж доліпила свого баранчика, він в мене вже стоїть, бачите? Оп, такий от веселий він. Дивіться, і сюди я наліпила на голову теж йому кружечків, але не вистачає хвостика. Наш баранчик готовий до зими, до речі, да? Шубка є. Лишився хвостик маленький, ось сюди чіпляємо його маленьку таку смужечку. О, вже й хвіст є. Ось наш баранчик тепер веселий, щасливий і зелений. Настрій буде гарний, до зими він готовий. Так, кожен допрацьовує самостійно зі своїм баранчиком, доліплює кружечки. От, і можна, хто вже готовий, показувати, демонструвати, що у вас вийшло. Богдан, робота чудово в тебе вийшла, плоска. Нікіта зліпив якогось іншого персонажа, я такого не бачила. Що це ти зліпив, Нікіта? Це взагалі-то мультик, який музиканти, бременські музиканти. Я зрозуміла. Поліна, в тебе такий синенький, красивий. Рома, в тебе патріотичний баран вийшов, да? Жовто-блакитний, чи що? Чи це іграшка в тебе? Це іграшка у Роми просто. Так, Аліна. Баванчик. Аня, що в тебе? Кажи. Це баванчик. Почекай. І ще раз. Аня, гарно. Мені сподобалося завдання. Дякую тобі. І в тебе гарно вийшла баранчика, показує свого. Віка, дуже гарно. Клас. Віка, Аля, бачу, Поліна, красиво. Вау, там, де Аделіна підписана, але там хлопчик сидить. Тобі взагалі дуже гарний, як справжній баранчик вийшов. Богдан, в тебе робота теж класна. Матвій, бачу, красота. Соломійка, де твій? Вау, який рожево-блакитний, нічого собі. Поліна, дуже гарно. Соломія побачила. Молодці, хлопці, дівчата, супер робота. Микола, ти встиг? Коль? Ні? Ну, Коля доробить тоді після заняття. Богдан креативно підійшов, теж великий молодець. Лілія, я впевнена, доробить після уроку, якщо не встигла. Що ще, Богдан, кажи. А чи треба щось доробувати чи ні? Ні, вже дуже гарно, у тебе класна робота вийшла. Всім дякую за урок, надсилаю вам сердечко. Дякую, що приєднуєтеся. Лілія, кажи. Не виходить. Що не виходить? Що саме? Де ти, на якому етапі зупинилася, щоб я тобі підказала? Аля, гарно, гарно. Підтулуб зробила? Ну, а що ти не в кружечок, ти вмієш катати? Не знаю, Лілічка. Але не виходить, бо коли я шукала таку палку з дички, воно є просто затримається, і воно відкотає. Відпадає, значить, треба, мабуть, або свіжий пластилін, щоб не відпадав. От як у мене білий теж відпадав, то до батьків звернешся, вони тобі трішечки допоможуть. Добре? Ну то... що, моя любі? Лілічка, не засмучуйся, зайчик, ти ж наш настільки креативна дитина. Ти ж завжди все робиш ідеально. Що, моя любі? Ну що, будемо далі вивчати свійських тварин?
В нас ще сьогодні дуже багато з вами роботи. Дуже дякуємо, пані Дар'ї. Обов'язково чекаємо на ваших баранчиків в нас в коментарях, на їх фото. І до нових зустрічей. Тимурчик, сонечко, бачиш, я твою останню ручку? Кажи зайчику. Я хочу, я, мені вдома потрібно доділати, але от що у мене поки виходить. Тимур, дуже гарно. Сонечко, бачиш. Супер. Ну що ж, побігли далі. В нас ще багато з вами роботи. До нових зустрічей. Прошу вибачення, Матвійчик так ручку тягне. Давайте ще йому дамо слово. Матвійчику, так, давайте. Матвійчик, кажи. Вот, он тут, у меня свежий пластин. И вот. Он стоит. Ага. То чудово. Так, все, дякуємо тоді усім і чекаємо на ваші фотографії готових робіт. Всім гарного дня, до побачення. До побачення. До побачення. Бувайте. Всім гарного дня.